завітала вже відомий вам експерт, лікар-психофізіолог Любов Чегринська. Вітаємо! Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про шопоголізм. Особисто я, коли вирушаю у відпустку, для мене головне – це закупити собі валізу речей і ще собі накупляти чогось у відпустці. Чоловік жартома називає мене шопоголіком, каже, ти мій шопоголічок. Ну, звісно, як же ти ж собі щось не купиш? І ось я замислилась, а можливо, дійсно це вже проблема, що мені необхідно постійно все купляти. Що ж таке шопоголізм? Що дійсно це захворювання? Ось дивіться, наше суспільство сучасне, так, це суспільство споживачів в першу чергу. Зверніть увагу на будь-яку рекламу. Це є невід'ємною частиною розвитку цього захворювання. На кожній рекламі що ми чуємо? Райська насолода, перед тобою не встоїть жодна жінка, твої страви там з нашою приправою будуть смачніші, або твоя броня. Люди відчувають себе сильнішими, люди відчувають себе гарнішими. Ми купляємо найчастіше навіть не сам продукт, ми купляємо любов, ми купляємо увагу, ми купляємо повагу до себе. Те, що нам обіцяють виробники. Звичайно, тому ось такий маркетинговий хід – це те, що призводить нас до цього розладу, тому що шопоголізм – це зацикленість на покупках. Людина спочатку приділяє покупкам дуже багато часу. Під час цих покупок вона відчуває ейфорію, як під час прийому психоактивної речовини. Після чого слідує так зване похмілля. Так, людина відчуває, що вона погано себе почуває, вона не розуміє, навіщо вона це купила. Так, вона корить себе за це. І кажуть, що шопоголізм, він пов'язаний ще з досить таким відомим захворюванням серед контингенту лікарів, які займаються психічним здоров'ям. Це здатності людини накопичувати абсолютно непотрібні речі і приносити їх в дім так званим синдромом Плюшкіна. Ну, проте ми не будемо на ньому сьогодні зупинятися. Ми дізналися, що таке шопоголізм. Ось прозвучала фраза, що після того, як людина це все собі закупила, потім у неї невеличке похмілля, вона себе погано почуває, вона себе корить. Ось як розпізнати шопоголіка? Наприклад, я задоволення від того, що я собі щось купляю, отримую, але потім сумління мене не гризе, я залишаюсь щасливою, то я не шопоголік. Ну, можливо, є така малесенька психологічна залежність від покупок, тому що купляти щось, безумовно, це нормально. Але коли втрачається оця моральна межа, потрібно бути дуже обережним, тому що статистика, так, вона просто ошарашує. Близько 20% нашого суспільства, воно схильне до психологічної залежності від покупок, внаслідок чого цей шопоголізм і розвивається. Причому чоловіки і жінки, незалежно від віку, нарешті, так? Ми десь хоча б гендерна рівність зберігається. Вони однаково схильні до розвитку цього захворювання. Так, тому, безумовно, розпізнати шопоголіка не складно. Ця людина, як правило, хоче купити всього і побільше. Причому досить часто ці речі зовсім не потрібні. Абсолютно. Куплю там платічко, схудну. Так, схудну, тоді я його буду одягати. Воно мені потрібно. Куплю 35 туфлі на підборах, хоча на підборах я взагалі не ходжу. Досить часто такі люди, вони в курсі всіх розпродажів, сейл там, вони постійно шукають червоні цінники в магазині і є заручниками цього. Такі люди, вони утаюють сам факт покупки від своїх рідних. І досить часто вони ціну реально занижують для того, щоб близькі не реагували погано. Шопоголізм, він призводить не лише до емоційного спустошення, тому що справжнього задоволення від покупки людина, вона не отримує. В зв'язку з цим, що цією покупкою вона намагається щось замінити. Це призводить з часом до спустошення вашого гаманця. Таким людям їм дуже важко планувати бюджет, оскільки ці витрати, вони є якимись мимовільними і зовсім не спланованими. І згодом це призводить, звичайно, до конфліктів в сім'ї, до невротичних і до компульсивних розладів. А чи завжди ці покупки не потрібні? Наприклад, приклад на мені, як чоловік називає мене шопоголіком, іду за серветочками, зайду до супермаркету, візьму собі вологі серветки. Зайшла, згадала, що мені необхідний миючий засіб для
посуду, згадала, що лак для волосся мені потрібен, необхідно ще, потребувалися гарні рушнички, взяла собі ще рушнички, проходила повз, думаю, а треба ще взяти хлібчика, пішла взяти хлібчика, взяла собі печиво, після печива згадала про те, що ще й зубну пасту необхідно взяти, це все накопила, серветки не взяла. Це шопоголізм? Начебто ж потрібні речі. Ну, я думаю, що швидше за все це запаслива така господиня. Тому що, якби ви купили, наприклад, четвертий засіб для миття посуду в вашому домі і його колекціонували, або, можливо, там пральний порошок і так далі. Тобто, якщо я роблю великі покупки, але вони мені потрібні, то це не дзвіночок для того, щоб переживати про себе, що щось іде не так. Це не дзвінок. Якщо ваші покупки відповідають вашому бюджету і вони є для вас необхідними, так, тому що, ну дійсно, засіб для миття посуду, там, якщо дома закінчується, він необхідний. Ми можемо просто сказати про те, що така людина, от на вашому прикладі, так, вона старається планувати свій побут. І це є дуже гарною ознакою, навпаки. Тому що немає такого, що я там, в мене багато справ, але тут я захотілася зайнятися побутом, приготуванням їжі, і в мене є для цього час, а нічого немає. Холодильник пустий, так? А тут все, і для того, щоб попрати, і для того, щоб попрасувати. Тобто, звичайно, це гарна якість. А 5 нових суконь, це ж також дуже необхідна річ для літнього відпочинку, ну правда. Ну, 5 нових суконь, це не 50, скажімо так. Шопоголік, як правило, він абсолютно не контролює своє бажання. Це і відрізняє. Ми завжди кажемо так, що норма між психічним здоров'ям і уже нездоров'ям, так сказати, розладом, патологією – це критика для себе. Тому, звичайно, якщо жінка собі ці 5 суконь може дозволити, і вона їде відпочинок на тиждень, то 5 суконь – це навіть мало, так? 5 суконь, як же обійтися з 5 суконями? Так, це дуже-дуже необхідні речі. Ми дізналися про те, як розрізнити шопоголіка, але просто так шопоголіком людина не стає. Все ж таки є якісь причини, якісь передумови, які викликають це захворювання. Ну, існує така гіпотетична думка, що шопоголіками стають ті дітки, батьки яких в дитинстві заміняють свою увагу, турботу і піклування на подарунки. В дитини складається така своєрідна думка, що нова річ – це психологічний захист від абсолютно всіх негараздів, які нас оточують. Існує ще і інша думка. Наприклад, дітки, які жили в бідності, коли вони досягають якогось фінансового становища стабільного, не обов'язково високого, вони намагаються забезпечити себе абсолютно всіма тими речами, яких вони в дитинстві не отримали. І крім цього, вважається, що абсолютною вакциною, так званою, від шопоголізму є прививання дітям не лише фінансових цінностей, але і того, що задоволення можна отримати від якихось таких зовсім маленьких дрібних речей. Так що пограти в гру там з мамою або з татком, або з бабусею – це є також дуже гарне проведення часу, поспілкуватися з кимсь, не обов'язково піти в магазин, не обов'язково нова іграшка, не обов'язково нова сукня, як ми говорили. Жінки, які страждають на шопоголізм, вони стараються замінити любов, яку вони не отримують, вони стараються замінити свої проблеми з протилежною статтю покупками, тому що вони проводять час. Покупки – це річ від суму і від смутку. І крім цього, найчастіше жінки, вони відчувають, що їхня зовнішність є недосконалою. І вони купляють речі, які їх можуть краще подати. Такі жінки, вони дуже часто витрачають гроші на косметологів, на пластичних хірургів, тому що ми купляємо не лише речі, ми купляємо і послуги також, безумовно. Тобто, якщо людина без перестанку ходить до косметолога, якщо без перестанку робить собі уколи боту, у якісь силіконові вкладиші, то це означає, що вона також є шопоголіком, але у певній іншій сфері. Так, вона просто купляє послуги. І так, ми знаємо багатьох жінок, які чудово виглядають, які знають міру, тому що слідкувати за собою, відвідувати там косметолога, стоматолога, і ще там якогось лікаря, це безумовно нормально. Кожна жінка має піклуватися про своє здоров'я, про свою зовнішність. Проте ми знаємо дуже багато прикладів, коли люди цю межу абсолютно втрачають. І коли третій раз жінка робить собі груди, коли молода дівчина, вона просто перетворює свої губи, да, там, на якісь
тканині, то це зовсім, звичайно, не красиво. І чоловіки, які страждають шопоголізмом, як правило, вони не впевнені в собі, як правило, вони не можуть досягти того кар'єрного рівня, про який вони мріють, і купляють найчастіше вони техніку. Угу. Ви сказали про те, що у дитинстві можна попередити це, але якщо вже виріс таким, у дитинство вже промайнуло, що робити, якщо з'являється бажання скуповувати усі непотрібні речі, якщо дійсно проявляються ознаки шопоголізму, як це в собі бажання придушити і сказати ні, все, я все роблю тільки з розумом? Маркетинг – це та сфера, для якої шопоголізм є надзвичайно гарним, тому що це підвищує їхні прибутки. Всі покупки робляться на емоціях. Якщо цілеспрямовано сісти і подивитися рекламу, то, звичайно, висновок цього можна зробити. От я вчора спеціально сіла ввечері подивитися рекламу. Значить, перше, що промайнуло перед моїми очима – критичні дні, більше не критичні. Ну, справді, ну хіба це можна якось змінити? Тому, безумовно, коли ви виходите з дому, складайте список. І в магазині чітко слідуйте цьому списку. Це вас збереже від якихось незапланованих покупок. І в продуктовому магазині це також є дуже гарним правилом. Для нашої фігури це буде надзвичайно корисно. Коли ми складаємо список, так, то я думаю, ну слово «чіпси» навряд чи туди потрапить. А коли ми приходимо в магазин, нам здається, боже, яка ж гарна посмішка, ну така ж гарна упаковочка, напевно, куплю, хай там вдома будуть. Я за собою помічала, що особливо, коли йду голодна, до супермаркету, до магазину, скуповую все, не тільки продукти, ось все мені потрібно. А якщо йду перед тим, як поїла з дому, вже виходжу, то беру тільки найнеобхідніші речі. Звичайно, тому що нам не хочеться заміняти їжу якимись калоріями, які швидко в нас потраплять, якщо ми гарно перед цим поїли щось нормального. Старайтеся брати з собою скільки грошей, які будуть в цьому списку вашому приблизно відповідати. Тримати себе у рамках. Так, на кредитну картку можна поставити ліміт. Крім цього, існує ще така думка, це довели австралійські вчені, вони зараз надзвичайно зайнялися проблемою шопоголізму, тому що люди дійшли до того, що вони наскільки не вміють планувати свій бюджет, що за комунальні послуги заплатити просто нічим. Все от іде на такі от безумні трати, і люди живуть постійно в кредит. І от вони прийшли до такого висновку, що коли людина розплачується кредитною карткою або банківською карткою, вона ці свої витрати не може об'єктивно планувати. Нам здається, що ми витрачаємо свої гроші. Тому, звичайно, таким людям краще розплачуватися готівкою. І, звичайно, потрібно чітко усвідомлювати, що саме мені потрібно. Потрібно йти в магазин лише тоді, коли це дійсно потрібно. Якщо ви в магазин не плануєте заходити, то беріть з собою гроші лише на проїзд або на обід. Це дозволить вам максимально використовувати ефективно свої засоби. Ну і крім цього, звичайно, планування бюджету, так, записувати якісь свої там витрати для тих, хто не може з цим справитися, дуже гарно, тому що тоді ми об'єктивно бачимо картину, на що йдуть наші гроші. Може я собі дозволити тут чи іншу покупку, може, чи ні? Так. Серед відомих людей дуже багато шопоголіків. Я думаю, всі знають, так? От «Секс і місто», да, дуже популярний серіал, Кері Бредшоу скуповувала туфлі. Але коли люди заможні, то нам дуже важко говорити про якісь їхні недоліки, тому що це не так б'є по їхньому гаманцю. А коли в нас залишаються гроші на щось інше, то, можливо, цього емоційного спустошення ми не відчуваємо. Тому задоволення його потрібно шукати скрізь. Якщо ви не бачите якоїсь радості, то ви повинні пам'ятати про те, що потрібно звернутися все ж таки до спеціаліста, який вам всьому допоможе, щоб не пропустити важливу патологію. Дякуємо вам, що вкотре розказуєте, як зробити життя яскравішим, як уникнути багатьох проблем у нашому житті.